Доброго дня, шановні. Сьогодні о 13 годині відбудеться перше засідання робочої групи з підготовки додатку до коаліційної угоди. Я нагадаю, що ініціатива підписати такий додаток належала прем'єр-міністру Арсенію Яценюку і фракції Народного фронту. Цей додаток стане зобов'язуючим документом з чітким графіком виконання та послідовності кроків. Він буде обов'язковим і для голів фракції, і для народних депутатів, для комітетів Верховної Ради і в тому числі для міністрів коаліційного уряду. Також маємо напрацювати механізм оперативного і ефективного розгляду законопроєктів, внесених урядом. Хотів би звернутися до колег по коаліції. Ми починаємо спільну важливу справу. Впевнений, що для цього варто знизити градус дискусії і приступити до підготовки додатку до коаліційної угоди. Це має бути наш спільний документ, який визначатиме роботу коаліції і коаліційного уряду на 2016 рік. Зараз Україна потребує від нас спільної продуктивної праці. Маємо чути одне одного і дослухатися. Деякі наші колеги сприйняли нашу ініціативу щодо ухвалення нової конституції на загальноукраїнському референдуму досить критично. Нагадую, для Народного фронту ця тема не дискутується. Українці мають виняткове право визначати, якою повинна бути українська конституція у новій європейській Україні. Це записано у статті 5 чинної конституції. Це має бути новий суспільний договір між громадянами і владою, яку вони обрали. Там треба визначитись, який буде розподіл прав і відповідальності всередині влади, які будуть взаємини між центром і регіонами, які будуть засади створення нового, чесного і справедливого суду, а головне – про чітку геополітичну позицію України – стати членом Європейського Союзу та НАТО. Впевнений, це питання об'єднає всі демократичні сили українського парламенту і президента. Що стосується відставки уряду, то є чітко прописана процедура. І звертаюся до колег по фракціям, які входять в коаліцію «Європейська Україна». Будь ласка, це ваше право. Збирайте 150 підписів, ініціюйте постанову про відставку уряду і знаходьте 226 голосів. І беріть повну відповідальність за економічну ситуацію в Україні. Це ваше право, ніхто його у вас не забирав.